Нині на Тернопільщині чимало проблем у рибальській галузі. Найболючіші – низька продуктивність, браконьєрство, порушення норм та договірних умов оренди водойм. Крім того, обласна програма розвитку рибальства затверджена, однак через неприйнятий бюджет не фінансується. Якщо б ця програма була, звичайно, би якісь кошти, фінансові ресурси і матеріальні направлялися на ці проблеми. Крім цього, ми знаємо, що і питання потрібно координації місцевої влади на вирішення тих проблем, які виникають у підприємців. Адже ж море питання, які треба узгоджувати на місцях і давати можливість працювати. Новий закон України про аквакультуру на Тернопільщині уже почали вивчати. Звичайно, воно врегульовує з однієї сторони основні питання щодо оренди ставків та вирощування риби в цих ставках, які надані в оренду. Проте, як в нас завжди ведеться, що, на жаль, не у всі законодавчі акти внесено відповідні зміни до цього закону. І є деякі моменти, які не врегульовані. Це насамперед, що стосується найбільше людей, це проведення любительського безоплатного рибальства на ставках, які надані в оренду для розведення риби. Чимало ставків на Тернопільщині нині просто не використовуються, йшлось на нараді. Основна ціль сьогоднішньої наради – це розказати про стан використання земель водного фонду на території області. Так, майже більше тисячі водних об'єктів нараховується на території області, але тільки, на жаль, 370 з них на площі 4,8 тисячі гектарів використовуються згідно правоустановчих документів.